Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І за традицією Тетяни Попільнюк я у незвичному образі, тому що ми сьогодні говоримо про шоу «Маска» на телеканалі «Україна». А саме сьогодні ось про що. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І сьогодні ми поговоримо про шоу «Маска» на телеканалі «Україна». Сьогодні я з вами хочу підтвердити або спростувати гіпотезу про те, що під маскою сонця Злата Огнєвіч. А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто під цією маскою. Почнемо з самого початку. Сонце казало, що метал... Почнемо розбирати підказки з самого початку. Людина під маскою сонця казала, що золото – метал сонця. Що той, хто носить золото, трошечки схожий на неї. Сонце горить, а Гнєвіч – Злата. Ви розумієте, це вже була дуже велика підказка. Сонце горить вогнем, казав герой під маскою. У цього героя хороший голос. Нещодавно у цього героя була пряма згадка пісень Злати Огнєвіч. «Я богиня, яка танцює на острові з ангелами». Є такі пісні Злати Огнєвіч, як «Гола правда», «Я богиня», «Острів кохання», «Ангели», з яким Злата подавалась на Євробачення. Також Злата казала, що інші маски збрешуть, а я – ні. І якби образ сонця навіть до імені Злата Огнєвіч дуже співпадають, то, думаю, це теж була пряма підказка. Також Злата Огнєвіч була ще й депутатом від партії Ляшка, а ця агітація «Інші маски збрешуть, а я ні» теж доволі схожа на предвиборчу агітацію. Також маска казала, що гола правда тут і зараз, адже маска сонця для Злати Огнєвіч просто є очевидною. Тому, як на мене, дійсно під маскою сонця Злата Огнєвіч. А ви, як вважаєте, напишіть у коментарях. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!